Я слів сказати з приводу, звичайно, нових санжар, да? Перш ніж ми особисто перейдемо до порядку денного сьогодні. Декілька тез про те, що на сьогоднішній час ситуація там повністю контрольована. Жителі цього населеного пункту і області зараз знаходяться у повній абсолютно безпеці. Значить, хочу сказати з приводу тих протестів декілька слів, які там, відповідно, мали місце. Ми з вами там на місці, з деякими з вас зустрічалися так само. І хочу сказати про те, що дійсно за цими заворушеннями, можна так сказати, стояли деякі люди, деякі навіть, відповідно, політичні сили, які намагалися дестабілізувати цю ситуацію у зазначеному населеному пункті. Значить, надалі після того, як вони почали свою провокативну дію, тобто населення вже це підхопило, да, можна так сказати, ну і всі ви бачили, що у нас відбувалося далі. Значить, зараз ми з вами можемо сказати про те, що тиждень обсервації вже майже минув, да? Все добре. Значить, вони, ці люди, знаходяться під постійним наглядом, нагляд здійснюється цілодобово за ними. Були певні випадки, бо це люди, да, з приводу там харчування, у декого погіршився стан здоров'я з приводу тих захворювань, можна сказати, хронічних, які у них вже були до того. Але все одно, тобто вони зараз і далі, тобто перебувають під постійним наглядом, да? І зараз сказати, що є якісь загрози, це не так. Тобто все у нас там спокійно. Це з приводу нових санжар.